На календарі вівторок, 25 червня. Інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Перерахунок пенсій, чергове підвищення. Апеляційна скарга – все спочатку. Ужгородський пологовий будинок – обрали нового керівника. Масштабний ямковий ремонт – якість гарантовано. Станом на 24 червня Центральна виборча комісія загалом зареєструвала 4666 кандидатів у народні депутати на позачергових парламентських виборах. Зокрема, у мажоритарних округах уже 2331 кандидат. Із них 1507 – самовисуванці, 824 – висунуті партіями. У загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі ЦВК уже зареєстрували 18 партій. Зокрема, 24 червня допустили до виборів партії «Партія Шарія», «Сила людей», «Сила права», «Слуга народу», «Соціальна справа», «Справедливість», «Європейська солідарність». Позачергові парламентські вибори в Україні відбудуться 21 липня 2019 року. Конституційний суд визнав законним розпуск Ради. У ніч на 25 червня в парламентській асамблеї Ради Європи дозволили делегації Російської Федерації повернутися в сесійну залу асамблеї із відновленням усіх прав без виконання жодних умов, які стосуються відновлення територіальної цілісності і суверенітету України, в тому числі припинення окупації Криму та окремих частин Донбасу. Наразі ж парламентська асамблея Ради Європи розпочала процедуру оскарження повноважень російської делегації на вимогу представників кількох національних делегацій. Оскарження повноважень за змістовними підставами відбулося за пропозиції грузинської делегатки Ніно Гогадзе. Загалом оскарження підтримали півсотні депутатів. Окремо голова української делегації Володимир Ар'єв оскаржив повноваження росіян на процедурних підставах, ґрунтуючись на тому, що у складі російської делегації є депутати, обрані по багатомандатному округу, включаючи голоси мешканців українського Криму, і обрання цих людей до Держдуми є сумнівним. Прокоментувала ситуацію і лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Вона вказала, що рішення Парламентської асамблеї Ради Європи про зняття санкцій із російської делегації фактично означає провал зовнішньої дипломатії України та фіаско нормандського формату переговорів про досягнення миру. В Україні є доба, кожну хвилину якої треба використати для активних дипломатичних дій. Головна відповідальність зараз лягає на нового президента України. За 24 години йому треба телефоном зв'язатися з усіма ключовими лідерами Європи і знайти аргументи та докази, які переконують їх не робити цей крок. Я також пропоную президенту скликати на термінові консультації керівників парламенту і парламентських фракцій уряду, МЗС, РНБО для вироблення скоординованої стратегії подальших спільних дій, наголосила Юлія Тимошенко. Рішення щодо того, чи будуть підтверджені повноваження росіян, буде ухвалене у ПАРЄ в середу, по обіді оголосила президент асамблеї Ліліан Морі Паскє. Роберт Горват та Володимир Чубірко об'єднали зусилля, щоб рухатись у напрямку європейської інтеграції та покращення добробуту закарпатців. Домовились робити все можливе, щоб Закарпаття стало інвестиційно привабливим туристичним краєм із розвинутою інфраструктурою та європейськими дорогами. Кандидат у народні депутати України Роберт Горват продовжує об'єднувати навколо себе відомих політиків та громадських діячів. Чи не вперше у новітній історії Ужгорода та району політики, які розглядалися як потенційні кандидати у нардепи та суперники, сьогодні сіли за стіл переговорів і об'єднують свої зусилля. Минулого тижня про підтримку Роберта Горвата на виборах до парламенту оголосив депутат Ужгородської міської ради Віктор Щадей. Сьогодні про намір іти на вибори в одній команді з Горватом заявив ще один відомий закарпатський політик Володимир Чубірко. Наше об'єднання з Володимиром Чубірко і іншими кандидатами демократами зроблено для того, щоб ужгородці, закарпатці сьогодні, завтра і завжди відчували себе газдами на своїй землі. Ми з Володимиром Чубірко, з іншими кандидатами будемо боротися до останнього для того, щоб почати демократичні процеси в Ужгороді, щоб у нас піднімалася економіка, створювалися робочі міста і наше місто, наша область ставала квітучою, процвітаючою. Ми з Робертом є давніми друзями. Ми давно спілкуємося. Всі ті пункти, які нас до сьогоднішнього дня політично роз'єднували, ми склали в дорожню карту. Знайшли ті точки, по яким ми будемо рухатися далі. Як він буде працювати депутатом Верховної Ради, які принципи він буде підтримувати, як він буде працювати на своєму окрузі, в тому числі в місті Ужгороді. Пройшли вибори, нам показали одну практику. Якщо демократи йдуть різними колонами, то виграє кримінал. І цей кримінал ми сьогодні маємо при владі. Ми повинні всі бути об'єднані, об'єднатися заради своїх міст, сіл, заради своєї області, заради свого будинку і свого рідного міста.
Спеціальна комісія Ужгородської міськради обрала нового керівника пологового будинку. Претендентів на посаду було троє. На засіданні кожен мав змогу презентувати свою програму, а також відповісти на запитання присутніх. Хто очолив пологовий будинок та з яким відривом вдалося перемогти – дивіться далі у сюжеті. В Ужгородській міській раді відбулося засідання комісії, де обрали нового керівника комунального некомерційного підприємства «Ужгородський міський пологовий будинок» Ужгородської міської ради. На участь у конкурсі надійшло три заяви – від кандидатів Руслана Федька, Вікторії Панцьо, Юрія Ломаги. Кожен з претендентів на засіданні презентував власне бачення розвитку пологового будинку на посаді директора. Першочергові завдання, тобто ви розумієте, що це план розвитку на перший рік. І самим основним нашим завданням – це заключити договір з Національною службою здоров'я України. В закладі, в якому я працюю, я маю найбільший відсоток з 2010 року пологів, прийнятих після кесарського розтину у жінок з рубцем на матці. Щороку підводяться підсумки, щороку мій рівень надання допомоги таким жінкам є найвищий. Може, всі не знають, я ще плюс маю ступінь доктора медичних наук за фахом акушер-гінеколог, професор кафедри акушерства-гінекології. Я думаю, до цього часу вже як ремарка, керівника такого закладу не було в Ужгороді за історію. Окрім підготовлених виступів, кандидати на посаду директора пологового будинку відповідали на питання присутніх. Яким чином, на підставі якої законодавчої бази створюється чи платне відділення, чи платний відділ, і в чому його сенс? Заклад повинен заробляти кошти сам для себе. Якщо заклад заробляє ці кошти, то однозначно, що вже на посаді головного директора або генерального директора, як ви казали, він зобов'язаний вже дивитися, скільки ми коштів заробили і як ми їх витратимо. Народний депутат України Роберт Горват закликав членів комісії врахувати думку медиків і обрати на посаду директора справді достойного спеціаліста. Буде покарання, якщо це рішення буде незаконним. Я про це попереджую і зразу після засідання мої помічники будуть готувати запит до інстанції. Дякую. Зрештою, за підсумками засідання, голоси членів конкурсної комісії розподілилися наступним чином. За кандидатуру Вікторії Панцьо проголосували 4 члени комісії. За Руслана Федька – 3, за Юрія Ломагу – 3. Таким чином, конкурсна комісія рекомендуватиме на затвердження очільницею Ужгородського міського пологового будинку Вікторію Панцьо. Ну, це в першу чергу є перемога закону, так як усі кандидати і не тільки кандидати, ми з вами повинні дотримуватись норми закону. Вона є для всіх однаково і не може бути привілегій, хтось дотримується, хтось не дотримується закону. Якщо постанова 1094, а також оголошення конкурсу передбачало подання переліку документів, який передбачений даною постановою, а також оголошені, то кандидати повинні не тільки повинні, а й зобов'язані були його надати, що не було зроблено деякими кандидатами. На мою думку, все досить об'єктивно і дуже демократично відбулося. Результати для мене були неочікувані. Дуже надіялася, але не очікувала. Це щиро зараз говорю, тому що вся на емоціях, трошки вибачте, якщо щось не так. Але справа в тому, що я нікого не підведу. Я всі надії, всі сподівання, всіх оправдаю. У Мукачеві на сесії депутати прийматимуть рішення про надання дозволу на списання основних засобів комунального некомерційного підприємства «Мукачевська центральна районна лікарня». Проект рішення значиться у переліку документів до розгляду під час чергової сесії міськради, яка відбудеться у четвер, 27 червня. Як зазначається в документі, підставою для прийняття даного рішення є звернення начальника відділу охорони здоров'я та лист директора КНП «Мукачевська ЦРЛ», а також рекомендації постійної депутатської комісії з питань комунальної власності та земельних відносин. Вартість основних засобів, які мають намір списати, становить майже 3 мільйони 765 тисяч гривень. Як відомо, цей проект рішення було розглянуто під час засідання згаданої депутатської комісії напередодні. Під час розгляду даного питання депутатам було надано висновки експертизи про їх непридатність для подальшої експлуатації. Працівники пенсійного фонду вже працюють над перерахунком пенсій. Українців із 1 липня чекає чергове підвищення. Цього разу збільшить виплату на 67 гривень. Однак у подальшому мінімальна пенсія для низки верств населення може зрости до 2 тисяч гривень. Про деталі розкажуть мої колеги. Чергове підвищення пенсії закарпатцям слід чекати вже з 1 липня. Зокрема, доплату слід чекати пенсіонерам, які на сьогодні отримують мінімальну пенсію – 1497 гривень. Після перерахунку їх пенсія становитиме 1564 гривні. В області це порядка в нас 238 тисяч пенсіонерів отримають це підвищення. Якщо загальну суму взяти, це десь приблизно 3-3,5 мільйона щомісячно додаткові виплати.
Прожитковий рівень від нього розраховується не тільки розмір пенсії, а всі решта інших доплат. Всі перерахунки проводять автоматично. Затримок з видачею, кажуть, не буде. Крім того, очільниця Закарпатського управління пенсійного фонду розповіла, в уряді планують збільшити мінімальну пенсію пенсіонерам, жінкам з 30-річним стажем роботи та чоловікам з 35-річним – до 2 тисяч гривень. Таке рішення можуть прийняти вже завтра. В тестовому варіанті так само ми це вже ночі все прикручували. Тобто чекаємо з Пенсійного фонду України дальніших наших дій. Якщо це так станеться, тоді нарахування будемо здійснювати вже у нових розмірах. Заявлено було прем'єром те, що достатньо є коштів, економічний певний ріст економіки, за рахунок чого будуть ці кошти виплачені. Говорила Анастасія Пантак і про реорганізацію Пенсійного фонду. Каже, в стані змін перебувають вже 2,5 роки. Зокрема, працюють над створенням електронної бази даних. Відтак, перерахунки вже проводять автоматично. Однак районні управління фонду буде ліквідовано. І вже з 1 липня буде діяти тільки одне головне юридичне управління, головне управління Пенсійного фонду в Закарпатській області. Але від цього не пострадає ні один пенсіонер. Тому що всі відділи, які спрямовані на обслуговування наших громадян, залишаються в районних центрах, там, де вони і були. Тобто це сервісний центр, де подача документів, той же ж відділ призначення пенсії, відділ виплати пенсії, супроводження електронних, наші айтішники і так далі, це все залишається. Наразі проводять інвентаризацію пенсійних справ. Звертаються до закарпатців, які змінювали паспортні дані, з проханням надати в Пенсійний фонд необхідну інформацію. Переконана, реорганізація забезпечить прозорість, відкритість у роботі органів Пенсійного фонду. 9 листопада Мукачівський міськрайонний суд оголосив вирок у справі вбивства 27-річного мукачівця Михайла Глеби. Тоді підозрюваного Едгара Бішка визнали винним у скоєнні особливо жорстокого злочину. За цей злочин суд виніс вирок мукачівцю у вигляді довічного ув'язнення. Тоді підсудний подав на апеляцію, яку вже 24 червня розглянули у Львівському апеляційному суді. Більше про засідання далі. 24 червня у залі Львівського апеляційного суду розглянули справу у вбивстві 27-річного мукачівця Михайла Глеби. Нагадаємо, 9 листопада Мукачівський міськрайонний суд постановив, що Едгар Бішко жорстоко вбив Михайла Глебу, нанісши йому більше 21 удару ножем. Тоді сторона захисту підсудного скерувала до суду дві апеляційні скарги. Адвокат Тричинець наполягав на виправданні підсудного, а адвокат Гаврилець – на повторному розгляді справи. Сам підсудний також просив повторного розгляду справи. Повернути справу на прошу повернути справу на першу інстанцію, щоб довести ситуацію, тому що я відповідно разі не причасний до цієї ситуації та сталося. Серед аргументів, які мали б задовільнити апеляцію, сторона підсудного вважала те, що головні докази зібрані та досліджені неналежним чином і навіть можуть бути сфабрикованими. Мова йде про резиновий килимок із автівки таксиста, який у ніч вбивства підвозив Бішка, та зрізи нігтів самого підсудного. Ми вважаємо, що дані два докази зібрані з грубим порушенням вимог кримінально-процесуального законодавства, з грубим порушенням прав Бішка і з порушенням встановленої процедури збирання доказів. Тому як ці докази, так і всі подальші експертизи, які призначені в подальшому, мають визнаватися, повинні були визнаватися судом недопустимими доказами. Ще одним аргументом захисники підсудного вказали те, що головуюча колегії суддів пані Морозова мала взяти самовідвід у цій справі. Також підсудний переконаний, що на таке рішення колегії вплинули і родичі ключових свідків справи. Крім цього, на упередженість складу суду, на думку апелянтів, може вказувати те, що в Мукачівському міськрайонному суді на посаді старшого судових розпорядників Мукачівського районного суду працює громадянин Кура, який є батьком одного з ключових свідків в справі. Ви відвід судді заявляли? Ні, я відвід судді не заявляв. Вважаєте суддю упередженою? Привзято ставитися, в принципі. В зв'язку з чим? Чому ви тоді не заявили відвід, знаючи, покликаючись на те, що у вас якісь там близькі відносини з її родичами? Я розраховував, в принципі, на порядочність суду і працівників поліції. У ході розгляду апеляції стало відомо, що один із членів суддівської колегії, яка розглядала справу у Мукачеві, після вироку вказав пояснення, що він не згідний із таким вироком. Лише виніс окрему думку з цього приводу, тобто до якого претензій у сторони захисту немає.
до Морозової є і до Монича. Як вважають захисники, такий вирок недоведений, і це вбивство не є особливо жорстоким. Це боляче знайти свого сина у крові, не спознаючи його лице. Завдання численних поранень при вбивстві відноситься до ознак особливої жорстокості лише в тому випадку, коли встановлено, що таким шляхом винний умисно завдавав потерпілому особливих страждань. Взявши до уваги усе вище сказане, колегія суддів ухвалила. Апеляційна скарга адвоката Гаверлець захисника обвинуваченого Бішка та апеляційна скарга адвокатів Вайдича Трещинця захисників обвинуваченого Бішка задоволити частково. Вирок Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 9 листопада 2018 року відносно Бішка Едгара Андрійовича скасувати. Призначити новий судовий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції. Запобіжний захід Бішко тримання під вартою залишити без змін до проведення підготовчого судового засідання, але не більше 60 днів. Серед головних аргументів такої ухвали судді вказали, що у суді першої інстанції не доведено, що вбивство було особливо жорстоким. Особливою жорстокістю, коли суд кваліфікував фабулу, викладав, вона не розкрита, особливо жорстокість. В чому вона полягала? А це як кваліфікуюча ознака. Тож справу будуть розглядати повторно у суді першої інстанції. Інформації про перше судове засідання та про склад суддівської колегії наразі немає. Ужгородець Олександр Костюк, важко травмований в аварії з Porsche Cayenne, прийшов до тями. Про це в соціальній мережі Facebook увечері понеділка повідомила його дружина Юлія Костюк. Він реагував на вказівки лікарів, також впізнав мене та свою матусю, розповіла Юлія. У 32-річного чоловіка діагностовані множинні розломи черепа, забій внутрішніх органів та численні переломи. Нагадаємо, ввечері 15 червня 21-річна студентка Ужну Іванна Костраба за кермом Porsche Cayenne не впоралася із керуванням, виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася із автомобілем Ford Focus під керуванням 32-річного ужгородця. У підсумку, під тиском ЗМІ та громадськості суд залишив водійку Porsche Cayenne, яка спричинила резонансну ДТП в Ужгороді, на 2 місяці під вартою без застави. За інформацією від ДСНС, 25 червня о 4:38 в готельно-ресторанному комплексі, що в селі Костроно Великоберезнянського району, зайнялася покрівля триповерхової будівлі. За попередньою інформацією, на момент пожежі в комплексі відпочивало 77 дітей. Пожежу виявили діти, які зранку з тренером вийшли на зарядку. Ліквідують пожежу 12 вогнеборців із 3 одиницями техніки. Керівництво одного з комунальних підприємств Закарпаття постане перед судом на махінації за 2,1 мільйона. Підозрювані необґрунтовано завищили тарифи на послуги теплопостачання в адмінбудівлях на площі Народній та площі Петефі в Ужгороді. Як зазначає прокуратура Закарпаття, в результаті зловживання службовим становищем директора і заступника комунального товариства із бюджету незаконно вилучено майже 2,1 мільйона гривень, які були сплачені 11 бюджетними установами обласного центру. Отримані кошти підозрювані перераховували собі у якості щомісяць премій. Правоохоронці дії підозрюваних кваліфікували як заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великому розмірі та складання видачі службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, які спричинили тяжкі наслідки, вчинені за попередньою змовою групою осіб. Наразі слідство завершило досудове розслідування, а прокуратурою області скеровано обвинувальний акт до Ужгородського міськрайонного суду для розгляду по суті. У Берегові посеред ночі грабіжники напали на місцевого мешканця. Зловмисники силою відібрали у 27-річного берегівчанина мобільний телефон та гроші, після чого зникли в невідомому напрямку. Про нічне пограбування, яке трапилося 21 червня, правоохоронців повідомив сам потерпілий. Як розповіли у поліції Закарпаття, полісмени оперативно розшукали причетних до злочину. У нахабному пограбуванні правоохоронці обґрунтовано підозрюють 51-річного та 34-річного виноградівців. Чоловікам повідомили про підозру у вчиненні грабежу, скоєного групою осіб. На митному посту Ужгород працівники Закарпатської митниці ДФС припинили ввезення в Україну BMW X1 з неправдивими документами. В'їжджаючи в Україну як підставу для переміщення в митному режимі імпорт, громадянин України подав документи, в яких зазначалось, що вартість автомобіля 7 647 євро. В результаті проведених аналітично-пошукових заходів, зокрема здійснення співставлення документів, які громадянин України подав митним органам суміжної сторони, встановлено, що вартість транспортного засобу 17 647 євро. Таким чином, громадянин подав працівникам митниці документи, які містять неправдиві дані. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Наразі безпосередній предмет порушення митних правил автомобіль вилучено до рішення суду.
Масштабний ямковий ремонт розпочали на дорогах Хущини. Наразі підрядники вже полатали ями у напрямку від Цокирниці через Крайниково, дійшли вже аж до Золотарева. Саме тут зараз сучасна важка техніка за новою технологією і працює. Підрядники кажуть, якість гарантують і дають мінімум 3 роки гарантії. Відновлення автошляхів – ініціатива Валерія Лунченка. Порадувала водіїв та місцевих жителів. Знімальна група приїхалася відремонтованою дорогою, і моя колега Ірина Ковальчук вже готова поділитися враженнями. Повільно, але впевнено, від ями до ями, а їх тут на дорозі за кожні півметра, рухається важка техніка у селі Золотарева, що на Хущині. Тут дорожники латають ями, озброївшись новою технологією та використовуючи австрійську установку. Найбільше радіють водії, адже долаючи такі гори, дороги постійно ремонтують автівки. Страшно були ями, дуже великі ями були, а тут невозможно було їздити. Уже дякувати Богу. Дорога така була, що треба з Золотарева було проїхати, треба було 1,5 години їхати. Оцей проміжуток час. Зараз, слава Богу, бачите, яке. Дай Бог здоров'я, хто таке робить. Дуже добре, бо нас вже 3 роки за нас забули, що ніхто нам тут не ходив, не ремонтував, а зараз трошки нам залатають, та вже буде. Але це не рішає загальної проблеми, не рішає загальної. Треба робити капітальний ремонт. На мене задоволені відновленням дороги і місцеві жителі, адже сюди навіть рейсовий автобус відмовлявся їхати. Робилася дорога в 99-му році. З тих пір ямковий ремонт, капітального ремонту більше не було. Нема бокових траншей, ні дорожна служба не відповідає роботі своєї. Я тут живу 50 років, такого не було. Ніколи, щоб ямкового ремонту не було за всіх 5 років. А то робиться втрічно, треба його робити. 2 дні тому назад, як ти вже почали робити. Такі були, що страшне діло, що зробили дві понад 3 метри. У ту сторону розбили дорогу. Такі ями, що є, сильно було розбивалися. Котрий пішов автобусом 3 рази, рейсовий автобус, що ходили. Який пішов, що Золотарево не йде. Особливо там у нас у селі дуже погана дорога. Я рада, я довольна тому, що вже маймало спокійно спати буду. Ями полатали на дорозі Сокирниця-Крайниково-Данилово. Дійшли підрядники вже аж до Золотарева. Саме тут зараз сучасна важка техніка за новою технологією і працює. Спочатку видуваємо, потім ґрунтуємо, засипаємо і переходимо до іншої. То вже служитиме. По самій ґрунтовці, по всьому цьому вона якби краща. Як показує практика, 3 роки 100%. На сьогоднішній момент роботи із ямкового ремонту тривають. Роботи у ряді населених пунктів завершені. Зокрема, це Сокирниця, Крайниково, Данилово, Золотарево. До 26 червня планують провести відповідні роботи у селі Драгово. До 1 липня завершити села Забрідь та Вільшани. Після цього продовжаться ремонтні роботи по напрямках сіл Кошелево і Залипче, Копашнево. Масштабний ямковий ремонт проводиться за сприяння Валерія Лунченка. З 1 липня вартість оформлення документів із безконтактним електронним носієм зросте не більше як на 30%. Про це проінформувала прес-служба Державної міграційної служби. Відповідно до постанови уряду, вартість оформлення закордонного паспорта за 20 робочих днів коштуватиме 682 гривні, а у період до 3-7 робочих днів – 1034 гривні. Також зросте на 30% вартість документів із безконтактним електронним носієм – ID-картка, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, біометричні посвідки для іноземців на тимчасове та постійне проживання. Також зміниться і вартість бланків документів із безконтактним електронним носієм. Ужгородці зможуть оплачувати проїзд у будь-якому із 148 міських автобусів за допомогою банківської платіжної картки будь-якого банку, смартфона або годинника із цифровим гаманцем, а також шляхом сканування QR-коду або паперового QR-квитка. Меморандум про впровадження нової системи підписали у понеділок голова правління Приватбанку Петро Крумханзл та заступник Ужгородського міського голови Ігор Фартушок. Нова система не вимагає додаткових фінансових вкладень від місцевої влади і буде максимально відкритою та прозорою. Натомість дасть можливість зробити систему обліку оплат автоматизованою. Сервіс друку QR-квитків вже працює в посттерміналах Приватбанку у більшості торгових точок Ужгорода. 24 червня у Закарпаття з робочим візитом прибула делегація області Боршот, Абау і Земплен Угорщини, яку очолив голова загальних зборів області Терек Дежев. Мета приїзду – підписання програми розвитку співробітництва між Закарпатською та Боршот, Абау і Земплен областями на 2019-2021 роки. Вона сприятиме поглибленню дружніх зв'язків, розвитку економічного, культурного та екологічного середовища, територіальних громад і координації у сфері транскордонного співробітництва. На сьогодні за сприяння партнерських обласних рад медзаклади, зокрема обласних
обласна лікарня міста Мішкольц, Закарпатська обласна лікарня імені Новака та Хустська райлікарня підготували спільний проект у рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020 років. Вони спрямовані на поліпшення здоров'я співвітчизників, які захищають територіальну цілісність на сході України та обмін досвідом у лікуванні хворих такої категорії. У ході перемовин обговорили і низку інших питань. Чехія може стати ще ближче. Під час зустрічі чеська делегація та голови обласної ради та адміністрації обговорили можливість авіасполучення між Ужгородом та чеським містом Карлові Вари. Але щоб цю ідею реалізувати, Литовище має підвищити клас безпеки. Чехія може стати ще ближчою. Під час зустрічі чеська делегація та голови обласної ради та адміністрації обговорили можливість авіасполучення між Ужгородом та чеським містом Карлові Вари. Але щоб цю ідею реалізувати, Литовище має підвищити клас безпеки. Пробирали ми можливості České republiky допомогти летищі в Ужгороді технікою, зокрема гасицькою. Ми обговорювали можливість допомогти технікою аеропорту в Ужгороді, мова йде передусім про пожежну машину. Після отримання такої техніки аеропорт може приймати навіть лоукости. Коли ж з'явиться авіарейс до Чехії, сказати поки що важко. Це питання на стадії переговорів. Ми домовилися про те, що вийдуть на зв'язок директора відповідних аеропортів. Майже повністю вже готова автомагістраль, яка з'єднує Прагу із Карловими Варами. Фактично за 40 хвилин автомобіль може бути вже потім від аеропорту Карлових Вар у Празі. Зокрема, сторони обговорили й теми співпраці в галузі туризму та можливість відкриття в Ужгороді Генерального консульства Чеської Республіки. Адже чеський дім чи консульство – питання, які входять у перелік розгляду Комітету закордонних справ. Нам вдається підтримувати дружні стосунки з нашими чеськими партнерами. І, звичайно, нам ще більше приємно те, що чеські друзі наші вважають, що Закарпаття є дверми Чехії в Україну. І тому ми надіємося, що внаслідок сьогоднішньої зустрічі наші відносини вийдуть на новий рівень. Чехія та Закарпаття ось уже 11 років співпрацюють. За цей час вдалося реалізувати низку проєктів. Передусім, це допомога в соціальній сфері віддаленим населеним пунктам області. Також студенти можуть вивчати чеську мову в Ужгородському національному університеті, згодом безоплатно продовжити навчання в вишах Чехії. Ну а щоб краще пізнати культуру України, торік вперше відбувся масштабний фестиваль, який буде змога відвідати і цього року. Національний банк із 25 жовтня введе в обіг нову банкноту номіналом 1 тисяча гривень. Про це повідомляє прес-служба НБУ у Фейсбуці. Нацбанк також опублікував фото нової банкноти. На аверсі купюри зображений філософ, природознавець, основоположник геохімії, біогеохімії та радіогеології, вчення про біосферу та космізм Володимир Вернадський. На раверсі – президія Національної академії наук. У розділі електронних петицій на офіційному сайті президента України 24 червня зареєстровано петицію під заголовком «Відновлення залізнодорожнього сполучення у межах Закарпатської області». Автором звернення є закарпатець Віталій Думнич. Так історично склалося, що залізничне сполучення в межах області розділене на дві умовні ділянки – Ужгород-Солотвино-Тарахів-Івано-Франківськ. Хоча колія між Солотвином та Раховом наявна, але вона не експлуатується через те, що проходить по державному кордону України. Тому вона потребує вирішення на найвищому рівні. Констатується у тексті петиції. На думку її автора, відновлення залізничного сполучення є передумовою успішного розвитку туризму в регіоні і має потребу в населення на місцевому рівні. Також залізничне сполучення, а в даному регіоні є запорукою безпеки державного кордону, закарпатці ще нічого не знають про цю ініціативу. А тому із 25 тисяч необхідних підписів вони наразі зібрали тільки 7. Утім, це лише початок збору підписів і загалом на нього відведено 92 дні. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск вівторка. Вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Завершення турніру з більярду. Обрали переможців. Закордонний паспорт. Зростання вартості. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!